ефірі підсумок фактів четверга. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Нацбанк і уряд будуть оскаржувати рішення окружного адмінсуду Києва про визнання незаконною націоналізації Приватбанку. Таким чином суд задовольнив клопотання колишнього співвласника фінустанови олігарха Ігоря Коломойського. На думку суддів, процедура виведення Приватбанку з ринку порушувала деякі норми чинного законодавства. Сьогодні це рішення стало несподіванкою для багатьох. Міжнародні партнери кажуть, націоналізація була єдиною можливістю захистити вклади мільйонів українців і зберегти стабільність фінансової системи. То що ж буде з Приватбанком, розбирались наші журналісти. Нині біля банкоматів та відділень Приватбанку жодного аншлагу. Клієнти ніяк не відреагували на рішення окружного адміністративного суду. Сьогодні судді ухвалили, націоналізація Привату у 2016 році була незаконною. Кажуть, не було доведено, що банк на межі банкрутства і неплатоспроможний. Якщо зараз банк переходить з надійної державної власності в незрозумілий статус, звісно, це може викликати певну паніку. Наразі причин для паніки немає, тому що це перша інстанція. Три роки тому націоналізувати Приватбанк державі довелося, аби не зруйнувати банківську систему країни. Тоді постраждало 20 мільйонів клієнтів. На порятунок фінустанови держава виділила понад 150 мільярдів гривень. І тепер без бою держава віддавати банк колишнім власникам не збирається. У Нацбанку та в уряді вже пообіцяли подати апеляцію. Рішення окружного адмінсуду тут дивуються. За час слухання справи надав достатню кількість доказів. Вони складають 57 томів справи, з яких можна зробити висновок. Повернення банку колишнім власникам через скасування націоналізації неможливе. Банк було визнано неплатоспроможним внаслідок надзвичайно масштабних шахрайських схем на суму трохи більше 5,5 мільярдів доларів США. У самому Приватбанку заявили, єдиний спосіб змінити власника – це продати установу міжнародному інвестору. На продаж банк планували виставити 2022 року. На рішення суду просять своїх клієнтів не реагувати і не панікувати. Приватбанк на сьогоднішній день ліквідно з почти 100%. У нас нет ніяких нестандартних ситуацій, у нас нет того, щоб хто-то знімав більше денег, чим обічно. Водночас експерти застерігають, якщо ж держава не виграє апеляцію, то ми втратимо не лише банк, але й подальшу співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Націоналізація Приватбанку була важливою реформою в рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом і з нашими західними партнерами, про що, власне, зауважило навіть в Твіттері американське посольство кілька тижнів тому. Якщо ми вилетимо з програми МВФ, то це напряму загрожує дефолтом Україні. З реакцією на рішення суду міжнародні партнери України не забарилися. ЄБРР і Світовий банк розповсюдили заяву, де наголосили, завдяки націоналізації Привату НБУ вдалося підвищити ефективність усього банківського сектору. За кордоном пообіцяли стежити за ситуацією. Сама ж судова тяганина може тривати кілька років. Олег Корнієнко, Тетяна Наконечна, «Факти», ICTV. Кремль хоче заборонити експорт до України нафти і нафтопродуктів. Про це повідомив прем'єр Росії Дмитро Медведєв. За його словами, з 1 червня деякі російські товари можна буде вивозити до України тільки після спеціального дозволу. Зокрема, йдеться про вугілля, нафту і пальне для автомобілів. Нагадаю, російський бензин, дизпаливо та зріджений газ становлять понад третину українського ринку нафтопродуктів. На Олімпійському нині монтують одразу дві сцени для завтрашніх дебатів. Для кожного кандидата окремо. Відстань між ними – 100 метрів. Але формально дебатами зустріч не вважається. Закон трактує її як спілкування із виборцями. Офіційні ж дебати відбудуться на суспільному телебаченні о 9-й вечора. ЦВК дозволила перенести їх на годину пізніше, аби кандидати змогли доїхати з Олімпійського. Як проголосують українці у другому турі президентських виборів, факти знатимуть уже о 20-й годині в неділю 21 квітня. Саме тоді оприлюднять перші результати національного екзитполу станом на 18-ту годину. А вже о 10-й вечора будуть відомі остаточні підсумки опитувань виборців. Організатор екзитполу – Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Опитати планують 15-17 тисяч респондентів на 300 виборчих дільницях. Це трохи менше, аніж у першому турі. Організатори прогнозують нижчу явку виборців, однак на точності екзитполу це не позначиться.
Чесності виборів сприяють екзит-поли, які вже довели свою ефективність і за час всієї історії проведення виборів, і в першому турі екзит-поли були дуже точними. Президент Франції Еммануель Макрон нагородив вогнеборців, які врятували Нотр-Дам від повної руйнації під час пожежі. Особисто вручив медалі пошани. Нагадаю, у ніч на вівторок полум'я в соборі приборкували 400 пожежників. Тоді постраждав один вогнеборець і двоє поліцейських. Нині ж Франція готує план реконструкції собору Паризької Богоматері. Але, як заявив міністр культури, навряд чи впораються за 5 років. Однак на цей час поряд зведуть тимчасову церкву. Про це дізнався наш Андрій Гетьман. Репортаж з Парижа. Фахівці з'ясували головну небезпеку, яка нині загрожує собору. Три елементи даху сильно прогоріли і можуть рухнути. До того ж, дерево набрало в себе воду, відповідно стало важчим, і під його вагою може впасти арка. Також через високу температуру під час пожежі перегрілася кам'яна кладка. І знамениті скульптури на фасаді Нотр-Дам можуть теж відірватися. Тому химерні фігури продовжують тимчасово знімати. Пожежників, які рятували собор, вшанували у Єлисейському палаці. Особисто подяку висловив і президент Франції Еммануель Макрон. Це велика честь для мене. Я зворушений. Нотр-Дам-де-Парі дорогий для нас всіх. Під час пожежі було страшно, однак ми доклали всіх зусиль, аби врятувати собор. Про подвиг пожежників сьогодні пишуть усі французькі медіа. Зокрема, і про капелана вогнеборців. У нього було важливе завдання – в диму знайти працівника собору, який знає коди до сейфу, де зберігалися реліквії, пов'язані з Христом. Саме він зміг дістатися сховища з артефактами. Час йшов на хвилини. Експерти кажуть, план гасіння пожежі був дієвий. Використали дві пожежні стріли і направляли воду на полум'я згори та збоку. І таким чином збивали вогонь. Мір'ям – керівниця бригади. Вона працювала також і всередині собору. Півроку тому у нас були тренування у соборі. Я трохи пам'ятала структуру, де розташовані сходи, де колони. Я була дуже сконцентрована і не думала про масштаб роботи. Попередня версія трагедії – коротке замикання. Однак у компанії, що вела реставрацію, кажуть, що працівники завершили роботу на даху за годину до пожежі. Спустилися вниз, вимкнули електрообладнання і зробили про це записи у журналі. А зварювання взагалі не використовували. До речі, риштування після пожежі ослабли і треба зводити нові, щоб попередні демонтувати. Також обговорюють, як виглядатиме храм далі. Фахівці, які кілька років працювали у Нотр-Дам, закликають не копіювати шпиль, не використовувати середньовічні технології, а зробити новий проект. Однак частина французів виступає за те, щоб відновити все, як було. Нині 21 століття. Багато що можемо зробити ефективніше із сучасних матеріалів, а не просто зрубати скільки 100 дубів та змайструвати із них таку ж конструкцію, як була. Та згадаймо, що готика, яка виникла у 12 столітті, на той час була високотехнологічним інноваційним стилем архітектури, свого роду революцією. Тож давайте і зараз не використовувати старих технологій. Паризька мерія пообіцяла побудувати перед собором Паризької Богоматері дерев'яну церкву. Її зведуть вже найближчим часом, адже протягом мінімум 5 років Нотр-Дам буде на реконструкції, тож службу правитимуть у новозбудованій капличці. З Франції Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Факти, АСІ-ТВ. На передовій сьогодні один наш армієць зазнав поранення. Ворог відкривав вогонь 4 рази, попри оголошене великоднє перемир'я. З мінометів окупанти вдарили по оборонцях Павлополя. З гранатометів і кулеметів по Пісках, Світлодарську і Кримському. На обстріли українські військові давали відсіч, але іноді це неможливо, бо окупанти розташовують зброю у житлових кварталах. Міномети знаходяться в жилих кварталах, щоб не давати їм, по ним відповідь. З нашої сторони, тому що там є мирні мешканці, недовольні тим, що ті приїжджають, виставляють міномети, працюють та уїжджають потім. На Буковині майже 2000 членів дільничних комісій з 204-го округу не отримали зарплати за роботу на першому турі президентських виборів. Йдеться про кілька мільйонів гривень. А голова ОВК, відповідальний за гроші, на зв'язок не виходить. Тим часом поліція тут злочину не бачить. У ситуації розбиралась Ірина Тимчишин. В окрузі 156 дільниць. На кожній працювали щонайменше 12 чоловік. Ошуканими залишилось майже 2000 буковинців. Через 12 днів приїхали сюди два представники окружної виборчої комісії, які уяви не розуміли. Це просто члени окружної виборчої комісії. Вони не мали уяви в чомусь, що таке. Вони збирають печатки, збирають всі остальні відомості, закривають роботу.
Ось. Оплата. Оплата буде колись потім. Цього року держава на кожного члена ДВК мала б виділити понад 400 гривень. Людям не те, що не заплатили, їх змусили оплачувати електрику, яку вони використали, обігріваючи робочі зали. Такої безвідповідальності буковинці ще не бачили, адже в комісіях було чимало досвідчених. Я бачила кошторис, і в кошторисі було чітко зазначено, на що було передано, ну, на що розраховані кошти. Тобто канцтовари, електроенергія – це все оплачує окружна виборча комісія. Гроші обіцяють з дня на день два тижні поспіль. Досі жодної копійки не дали. Окружний виборчком частково відшкодував витрати на пальне талонами. На 100 літрів я заправив машину, а дали мені 40 літрів на талоні. Звідки ви гроші брали? А гроші я вам сказав, звідки. Брав у своєї дружини, брав у своєї мами. Нині ж знайти голову, секретаря чи бухгалтера ОВК неможливо, додзвонитися також. Зараз ми телефонуємо до голови окружного виборчого округу 204. Ніхто не піднімає трубку вже на протязі декількох днів. Одна з ймовірних причин заборгованості – у цій ОВК кілька разів змінювався голова та бухгалтери. Тому, можливо, плутанина з документами, які не передали в банк, припускають в опорі. Це питання, власне, до голови ОВК, який не хотів попередньо всі документи підготувати. Це був саботаж. Звернення від голів ДВК передали і в поліцію, і в прокуратуру. От тільки кримінальне провадження поліція не відкрила, бо не побачила в цьому злочину. Наразі вони чекають звіт про фінансову діяльність від ОВК, надіслали їм відповідний запит. Нема чітких відомостей про те, що відбувся кримінальний злочин. Є звернення про те, що з людьми не розрахувалися. І ми на сьогоднішній день з'ясовуємо причини, чому саме на сьогоднішній день з ними не розрахувалися, з тих чи інших причин. Нині вже створено нові комісії – окружна і дільничні – на другий тур. У чинному бюджеті на проведення другого туру президентських виборів грошей на попередніх членів ДВК за перший тур не передбачено. Усі попередні рахунки закриті. То ще компенсують людям витрати – невідомо. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти», ICTV. Не вішати ярлики, закликає проект «Я зможу» фонду Олени Пінчук та платформа українських брендів «Всі свої». У центрі Києва пройшла презентація жіночих футболок з принтами проти гендерних стереотипів. 5 тематичних моделей створені у рамках конкурсу його переможцем – благодійним фондом «Друзі музею» у партнерстві з Одеським художнім музеєм. А образи для показу розробили учасники та експерти проекту «Подіум» нового каналу. Учасниці показу – відомі українки та лідерки думок. Серед них, зокрема, радниця керівника Starlight Media Ірина Рубіс, головна редакторка сайту «Нове время» Юлія Макгафі, народний депутат України Олена Сотник, екс-заступниця міністра МВС Анастасія Дєєва. Згідно з онлайн-опитуванням міжнародної дослідницької компанії «Іпсос», на замовлення проєкту «Я зможу» фонду Олени Пінчук та проєкту «Всі свої», проблема гендерних стереотипів в Україні є гострою. 65% респондентів вважають, що основна роль жінки – бути берегиною дому та родини. Українці досі схильні думати, що жінка слабка стать. Білявок вважають обмеженими, жіноча ініціатива у стосунках сприймається як легкодоступність, жінку за кермом коштовної автівки називають утриманкою. Сьогоднішня подія закликає позбавитися штампів щодо жінок, не мислити упереджено та не ділити світ за гендерною ознакою. Дійсно, є велика кількість стереотипів по відношенню до жінок. Це стереотипи є у жінок і до самих себе. Ми вважаємо, що ми маємо у 18 років або 20 років скоріше вийти заміж. Наш чоловік має бути багатим. Ми хочемо це змінити, ми хочемо, щоб дівчата були вільні щодо свого вибору. К сожалению, українське суспільство до сих пор дуже сильно патріархальне, дуже сильно настроєно, я б сказала, антифеміністське. Я прийшла сюди для того, щоб внести свій очередний якийсь небольшой вклад в то, чтобы разбить это предубеждение. Громадський транспорт українських міст уже давно потребує капітального оновлення. І парадокс у тому, що вітчизняні підприємства можуть виробляти і автобуси, і тролейбуси, і трамваї. Однак місцева влада не поспішає їх купувати. Наприклад, на заводі в Дніпрі, де колись робили ракети, тепер випускають трамваї і для України, і за кордон. До кооперації виробництва залучено 300 підприємств, які дають роботу людям і сплачують податки. Але навіть столиця зволікає із замовленням сучасного автотранспорту. Репортаж Оксани Михайлової. Лівий берег столиці. Тут переважно старі трамваї та спрацьовані колії.
І от нарешті на 28-му маршруті українська новинка. Низька підлога, широкий салон, є місце для людей з інвалідністю. Нова навігація, кондиціонер. Трамвай вміщує понад 260 людей. Був дуже вражений. Дуже зручний, я вважаю, цей трамвай. Який дуже-небудь у столиці, мабуть. І не тільки в столиці. Водій з 12-річним стажем запевняє, жодних нарікань. Водій держить. От він вже більше, як говориться, місяця, як їздить, поки катастроф не було. Проблем ніяких не було. Цей трамвай приїхав із Дніпра. Їх роблять ось у цьому цеху Південмашу, де колись виготовляли бойові ракети. Мають уже 8 моделей, які їздять в усіх українських містах. Ми змогли там совмістити максимум комфорту і зробили найоптимальний варіант для того, щоб він йшов по тим путям. Да, він дорогий, але він, в кінці кінців, дешевле виходить, ніж всі види транспорту. Та не такий дорогий, як інші. Купують польський трамвай за 50 мільйонів. 56. А наш 42. А по якості, по всім характеристикам, наш краще. Другий президент Леонід Кучма тут не випадково. Він довго керував Південмашем, і саме за його ініціативою на початку 90-х років завод, який тоді втратив оборонні замовлення, почав шукати способи виробляти цивільну продукцію. Трамваї – вже не перші покоління мирних машин Південмашу. Ось цілу партію готують для Єгипту. Єгиптяни, їм подобається наша продукція, вони її купують. Вони могли б взяти і китайські, могли б взяти і європейські. Вони вибрали наш вагон. Але виробники більше раділи б, аби саме українські міста замовляли український транспорт. Трамвайний парк Києва застарів на 90%. Оновлення потрібне однозначно. Але столичній владі варто вирішити, купувати закордонне і дорожче, чи таки українське, яке, до речі, розраховане на наші зношені трамвайні колії. У столиці переконують, дніпровським трамваєм задоволені, але ще не розрахувалися і за першу машину. Обіцяють оплатити і цей трамвай, і ще 9 нових, як і передбачає контракт. Деньги є, по бюджету вони вже предусмотрені, вони повинні бути через казначейство доведені. Однозначно в бюджеті гроші предусмотрені, просто ще фізично вони через казначейство не перечислені. У Київпастранці пояснюють, прописують тендери так, що кожен може брати участь і закордонні, і українські виробники. І все робиться через систему ProZorro. Будь-хто з будь-якої точки світу може взяти участь у цьому тендері. І, будь ласка, якщо у тебе є найкращі умови, найкращі пропозиції для нас, як замовника, то ти і виграєш абсолютно ProZorro цей тендер. Водночас експерти переконані, Україна має купувати українське, якщо в нас виробляється цей товар. Купівля за кордоном будь-якої промислової продукції, яку Україна виробляє сама або може виробляти сама, це мінус для економіки, це мінус в торгівельному балансі, це вкрадені робочі місця українців за кордон. Закликає підтримувати українське виробництво і другий президент Леонід Кучма. А громадськість просить контролювати всі закупівлі, аби такі питання не вирішувалися лише в чиновницьких кабінетах. Шкода у нас, що така влада. Коли є всі можливості отримати сучасні супертрамваї наші, наше виробництво, ми кудись їдемо і купуємо те, яке набагато гірше, ніж наше виробництво. Оксана Михайлова, Віктор Зеленков та Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Сьогодні до України повернувся екіпаж «Північного Сокола». Літака Іл-76, який понад місяць працював у Гренландії, у рамках співпраці з НАТО перевозив пальне з американської військової бази на метеостанцію. Садити літак доводилось на дуже короткі посадкові смузі, вкриті кригою, у 40-градусний мороз. І лише наші льотчики можуть впоратися з цим завданням. З учасниками експедиції зустрівся наш Тарас Корнеюк. Ось там ледь помітна крапка в небі. Це наш північний сокіл готується до посадки в Борисполі. Екіпаж Іл-76 повертається додому з Гренландії, де впродовж місяця виконував завдання у надскладних кліматичних умовах. Після місяця в Гренландії пілот Сергій Атрашонок, здавалося, міг би посадити багатотонну машину на 4-кілометрову бориспільську злітку із заплющеними очима. Іл-76 під його керуванням вальяжно, ніби з насолодою, сунеться широкою територією литовища. Натомість на півночі Гренландії так не розгуляєшся. Через постійні морози злітна смуга вічно в кризі, а довжина її катастрофічно мала для літаків такого класу.
короткая полоса, порядка 1600 метров. Очень надо точно выполнять подход к полосе и садиться в точку приземления без перелетов, чтобы самолет мог остановиться в пределах полосы. Варто також врахувати гірську місцевість та обмежену видимість через негоду, додає Сергій, який уперше сидів за штурвалом у таких умовах. Та із завданням, що поставили партнери із НАТО, екіпаж впорався на відміну. За місяць Іл-76 перевіз із американської військової бази Туле на метеостанцію Норд понад 600 тисяч літрів пального, що забезпечить її безперебійну роботу на найближчий рік. Сил українцям виконати місію додавали домашні страви. Ми літали підготовлені, тому домашні страви ми там періодично робили, і борщ робили. Сало брали з собою? І сало було, звісно. Ця місія стала для українців уже 11-ю поспіль. Перша 2009-го називалась «Українці на кризі». Тож відтоді щороку партнери із НАТО запрошують саме наших армійців. Знають, ті не відмовляться та не підведуть. Натомість для нас це унікальна можливість випробувати молодий елітний склад в екстремальних умовах. Складність в тому, що це безорієнтирна місцевість, в навігаційному відношенні дуже складно. Також віддаленість запасних аеродромів. Якщо дозволяла погода, армійці виконували два польоти за день. Зізнаються, важко було звикнути до білих ночей та швидко втягнулися. Пальне, що перевозили на метеостанцію, заливали навіть у крила. В Данії літаки Геркулес і 130, які також можуть перевозити авіаційне пальне, але не в такій кількості. На цьому аеродромі льодовому найбільше показав себе ефективно це літак Іл-76. Цей борт кілька років тому отримав ім'я Олександра Білого, командира Іл-76, який бойовики збили в небі над Луганськом. Тож кожну місію екіпаж присвячує і своєму побратиму. Тарас Корнеюк та Олексій Євченко. Факти ICTV. На цьому у нас все. Факти бажають вам гарного вечора і прощаються до завтра. Побачимось.